preparing for Passover and Easter. Отож, ми зараз подивимося до приготування до Песаху і Пасхи. And we're going to read Exodus chapter 12 verses 3 to 14. І ми будемо читати в книзі Вихід, 12 розділ з 12 по 14 вірш. And I will just let you read that pascha. Я просто українською прочитаю його. And everyone else can read along. І ви можете читати зі мною. Go ahead. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягнята, нехай візьме він і найближчий до його дому, сусід його за числом душ. Кожен згідно з гідою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз. І нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця, і заколе його цілий збір ізраїльської громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на вогні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на вогні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на вогні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. Okay, I want you to pay attention to verses 13 and 14 really closely. Отож зараз дуже пильно дивіться і зверніть увагу на наступні вірші. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. As we approach the celebration of Passover and Easter, Отже, як ми підходимо зараз у часі до святкування Песаху і Різдва, I want you to remember one thing. я хочу, щоб ви пам'ятали одну річ. Passover is a celebration designed by God. Песах – це є святкування, яке було розроблене і спроєктоване Богом. Last year we had a Passover Seder, which is a meal and celebration. Минулого року у нас був такий Песах, Седер. Це таке свято було, в якому ми мали вечерю. And I heard one person ask the question, why would we do this? We're not Jews. І одна людина мене запитала, на що ми це робимо, якщо ми не євреї? Well, can I tell you, this feast was given to increase our faith. Я вам скажу, що це свято було зроблене для того, щоб збільшити нашу віру. And to prepare us to enter into the fullness of His blessings. І приготувати нас до входження в повноту Його благословення. Passover was commanded by God in the Old Testament. Песах був повелений Богом в Старому Заповіті. To teach the importance of redemption by blood. Для того, щоб навчити людей важливості викуплення кров'ю. Now it was commanded here to the Jews as we read. Отож, як ми читаємо тут, це було повелено євреям. But it was also celebrated by the church in the New Testament. Але також це свято було святковане церквою в Новому Заповіті. By Christians. Християнами. They celebrated it to remember and understand how God redeems us. Вони святкували це свято для того, щоб пам'ятати, як Бог нас викупив. And if you look again in verse 14, Якщо ми знову глянемо в 14-й вірш, the last part, it says this is a commandment forever. в кінці тут сказано як постанову вічну. This is a permanent commandment to be celebrated throughout all time. Це є вічна постанова, щоб це свято святкувалося протягом всього часу. Now many Christians don't realize that Passover is just as much a New Testament celebration as it was an Old Testament. Багато християн не усвідомлюють того, що Песах – це так само новозавітнє свято, як воно є старозавітнє. In fact, we read about it all through the New Testament.
І буквально фактично ми читаємо про це свято протягом Нового Заповіту багато разів. Jesus and the apostles celebrated Passover. Ісус і апостоли, вони святкували Песах. The original Lord's Supper was a Passover meal. Ось це перша свята вечеря, яка була Господа. Це був ось саме це святкування Песаху. And after Jesus was gone, the apostles continued to teach the Gentile churches to celebrate Passover. І після того, як Ісус уже пішов, апостоли вони вчили язичницьку церкву, щоб вони святкували Песах. For example, look at 1 Corinthians chapter 5, Наприклад, глянемо 1 Коринтян, 5 розділ, verse 7 and 8. 7 і 8 вірш. Paul says, and he's talking to a Gentile church, Отож тут говорить апостол Павло до язичницької церкви: cleanse out the old leaven that you may be a new lump as you really are unleavened. Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed. Бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Let us therefore celebrate this festival not with the old leaven, the leaven of malice and evil, but with the unleavened bread of sincerity and truth. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. So you see, Paul, even in the New Testament, talking to a Gentile church, told them, celebrate this feast, Отож ви this бачите, festival. що в Новому Заповіті Павло, говорячи до язичницької церкви, каже їм святкувати ось цей Песах, це свято. And for hundreds of years, Passover was the most important yearly celebration of the New Testament church. І протягом століть ось цей Песах це було найважливіше в році святкування язичницької церкви. Now here's something surprising. Ось наступна фраза буде дещо такою незвичною. For the first 200 to 300 years of the church's history, Перші 200 чи 300 років історії церкви Christians did not celebrate Easter. Святкувалося саме Песах, і християни не святкували Пасху, як ми зараз ніби. You're thinking, whoa, no, that's impossible. Ви можете подумати, ну щось тут не так, щось No, it's це a неможливо. historical fact. For the first 200 to 300 years, Christians had not even heard of Easter. Але це є історичний факт, що на протязі перших 200-300 років християни навіть не чули, що таке Пасха. So what makes Passover so important? Отож, що саме робить Песах настільки важливим? First of all, it is a declaration of faith that we are redeemed by the blood. По-перше, це є ось таке маніфестація того, що ми є викуплені кров'ю. Declaration is more like an announcement. Є як проголошення, дякую, того, що ми викуплені кров'ю. The blood of the Lamb. Кров'ю агнця. And as Paul said, Christ is our Passover lamb. І як апостол Павло казав, що Христос – це наш пасхальний агнець. You see, after Christ, the church didn't celebrate Passover in the old way. They did not take lambs to be sacrificed. Звичайно ж, після того, як прийшов Христос, церква не святкувала старозавітніми методами цей Песах. Вони не брали ось цього жертвеного агнця. Because they understood Christ is our Passover lamb. Тому що вони розуміли, що Христос – це наш пасхальний агнець. Now, when we come together to remember God's great work of redemption, Отож, коли ми збираємося разом, щоб пам'ятати велику Божу роботу по викупленню, and we observe Passover, і ми дивимося, розглядаємо ось цей Песах, we declare the power of redemption of God through the blood of the Lamb. цим ми проголошуємо Божу силу викуплення ось цим ягням. And when we do that, І коли ми це робимо, something special happens. дещо особливе відбувається. You know, Passover is very important to God. Знаєте, Песах, він є дуже важливим для Бога. We see that throughout Scripture, and we'll look at that in a few minutes. Ми бачимо це протягом всього Писання, і через декілька секунд ми на це подивимось також. But Satan hates Passover. Але сатана, він ненавидить Песах. In fact, he has always worked very
very diligently to destroy Passover. І фактично він постійно дуже прилежно працював, щоб знищити ось цей To Песах, steal it away from God's people. щоб вкрасти його від Божих людей. But the good news is, Але хороші новини в God наступному. is restoring Passover even today. Бог відновлює значення Песаху навіть сьогодні. More and more churches are beginning to observe Passover І все більше церков починають розглядати Песах in one way or another. з одного чи з іншого боку. But it is a battle. Але ось в цьому все і полягає. The battle for Passover is the battle for the blood that redeems us. Війна або боротьба за Песах – це є боротьба за ту кров, яка нас відкупляє. Satan wants to give us a clean, bloodless religion. Сатана, він хоче дати нам, він хоче згодувати нам таку чисту, безкровну релігію. That's why you hear so much preaching today about God is love, God is love, God is love. І тому ви можете зараз дуже багато чути проповідей на тему того, що Бог є любов, Бог є любов. God doesn't want to judge you. Бог не хоче тебе He wants осуджувати. to bless you. Він хоче тебе благословити. You see, there's no talk about blood І ви не чуєте розмову чи проповідь про кров. because the blood that redeems us is also the blood of the judgment of God. Тому що ця кров, яка нас викупляє, це є тою самою кров'ю осуду Божого. You want to know how serious God looks at sin? Ви хочете знати, наскільки серйозно Бог дивиться на гріх? Look at the blood. Подивіться на кров. Satan wants to give us a bloodless religion because a bloodless religion has no power. Сатана хоче нам згодувати релігію без крові, тому що така релігія без крові, вона не має сили. Because the power, according to Scripture, is in the blood of Christ. Тому що сила, вона, згідно із Писаннями, знаходиться у крові Христа. Ron and I used to sing a song all the time in choir. Ми з Рондою, коли співали у хорі, ми завжди співали ось цю пісню. There is power in the blood. Є сила у крові. And when we used to sing that, boy, in our church, we would sing it with enthusiasm. І коли ми співали це в нашій церкві, ми були сповнені ентузіазмом. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. I mean, it was, oh, yes, Це було amen. дуже сильно, і так, і амінь. Це співалося, є сила у крові Агнця. 1993, we came to Ukraine. І в 93-му році ми переїхали в Україну. We were visiting a church. Ми відвідували одну And церкву. they started singing this hymn. І вони почали ось саме цей гімн співати. And we thought, we know this song. І ми ось так собі подумали, ми вже знаємо, ми чули цю пісню. What is it? Що ж це за пісня така? They sang a verse and a chorus. They sang a verse and a chorus. Вони співали куплет і приспів, знову куплет, знову приспів. And finally, it dawned on me. І в кінці кінців я ось просто зрозумів, що це за пісня. They're singing power in the blood. Вони співають «Сила у крові». But it was like this. Але це схоже на ось це було. There is power, power, wonder-working power in the blood. Same song. Та сама пісня. But we were looking at each other asking, where's the power? Але ми дивилися один на одного і казали, а де ж сила? It sounds like the arteries have closed up and the blood's barely flowing. Таке враження, що артерії звузилися і кров така ледве-ледве тече. Satan wants that to be the story of the blood. Сатана хоче, щоб ось так виглядала історія He крові. wants to steal Passover because it's the story of redemption by the blood. Сатана хоче вкрасти історію Песаху, тому що це є історія викуплення кров'ю. And there's always a battle for Passover. І завжди за Песах ведеться боротьба. One of the classes, or the class I'm taking right now in my online seminary is about church history. Один із курсів, який я зараз проходжу у онлайн-семінарії, він говорить про історію церкви. And this battle for Passover is all throughout church history. І ось ця війна, ця боротьба за Песах, вона проходить просто червоною ниткою через всю історію церкви. In the 4th century,
emperor was Constantine. В 4 столітті одним із імператорів був Константин. And he tried to merge Christianity and paganism. І він хотів з'єднати разом християнство і язичництво. And it actually sounded like a good thing to most Christians. І для більшості християн це виглядало як щось хороше, щось нормальне. Because what he did was legalize Christianity. Тому що те, що він зробив, було ніби як легалізацією християнства. You could go to church without fear of being thrown to the lions. Ти міг іти в церкву, відвідувати її без страху бути кинутим до левів. You could go to church without fear of being arrested. Ти міг іти в церкву без страху, що тебе заарештують. So he legalized Christianity, but he also joined it with paganism. Отож він легалізував християнство, але також з тим самим він його з'єднав із язичництвом. Now he didn't mind, Constantine did not mind Christians celebrating the resurrection. Константин не хотів, щоб Константин не був проти того, щоб християни святкували Воскресіння. But he had a problem with them celebrating Passover. Але його проблема була в тому, що він не бажав їх святкуючими Песах. Because that was too Jewish. Тому що це було занадто єврейська And традиція. when he merged Christianity and paganism, І коли він зробив ось це злиття християнства і язичництва, he basically took all of the priests of the pagan religions and made them Christian priests. він фактично взяв усіх жреців язичницької релігії і зробив їх християнськими священниками. And they had a problem with Jewish holidays and Jewish observances. І у них була проблема із єврейськими святами і єврейським значенням свят. So Constantine had a problem with Passover. Отож у Константина була проблема із Песахом. And he demanded that Christians not celebrate Jesus' resurrection and crucifixion at Passover. І він вимагав того, щоб християни не святкували розп'яття і воскресіння Христа протягом Песаху. Now in the year 325, Отож в 325 році there was the first official church council був перший збір такий церковний, where Constantine invited all of these representatives from around the empire де Константин скликав представників церков звідусіль в його імперії, to make the official statement of faith of Christianity. щоб зробити офіційне проголошення віри християнства. This council was at a city called Nicaea. Цей збір відбувався у місті, яке називалося ось так Нейсія. Може, Никея? Я не пам'ятаю по-українськи. Никея. Так, якесь місто. At this council, І ось на цьому зборі he outlawed Passover. він ніби виключив із нього ось цей Песах. And they directed that Christ's crucifixion and resurrection would be celebrated on what they called Easter. І вони там проголосили, що розп'яття і воскресіння Христа буде святкуватися в такий особливий період, який вони назвали Пасха. In your language, Pascha, in English it's called Easter. На нашому мові це Пасха, англійською це звучить як Easter. In Latin, in the original, it's called Ishtar. На латині або оригіналом це звучить як Іштар. Ishtar was a pagan holiday Іштар це був язичницьке свято, that celebrated the goddess Ishtar, яке святкувало богиню Іштар, who was the goddess of fertility. яка була богинею плодородня, плодовитості. Therefore, on Pascha today, Easter, we celebrate it with eggs. Отож, саме по тій причині зараз Пасху ми святкуємо як з цими яйцями. So Constantine, at the Council of Nicaea, Отож, у цьому нікейському зборі Константин outlawed observing Passover. він виключив із християнства значення Песаху. And that's why the church today celebrates Easter, not Passover. І по цій причині церква сьогодні святкує Пасху, а не Песах. Constantine's goal was to remove Jesus from the context of Passover. Його ціль Константина була в тому, щоб виключити Ісуса із контекста Песаху. The problem is you cannot remove him from that context. Але проблема у тому, що ви не можете виключити Ісуса із цього контексту. Because if you do, Бо якщо ви так зробите, the power of the blood is lost. сила крові втратиться.
And the battle continues. І ось ця битва, вона продовжується. Many of the church in Constantine's time resisted the change. Багато церков у часи Константина вони протистояли цим змінам. So for centuries after Constantine, І століття після Константина the battle for Passover continued. ця боротьба за Песах, вона продовжується. In the 6th century, for example, there was an emperor named Justinian. Наприклад, у 6 столітті був такий Юстиніан, такий імператор. He sent armies, Roman armies, throughout the empire. Він надсилав римську воєнну силу по всій імперії. Not to conquer, Не просто, не для того, щоб завоювати, but to enforce the prohibition against Passover. для того, щоб воєнними силами підтримати заборону на святкування Песаху. He considered celebrating Passover a heresy. Він розцінював святкування Песаху як єресь. And thousands of men, women, and children were brutally murdered because they supported Passover. І тисячі жінок, чоловіків і дітей були просто звірськи закатовані за те, що вони підтримували святкування Песаху. Entire cities were destroyed. Цілі просто міста були знищеними. Pressured by the government, Їх дуже сильно пресувала влада тогочасна. the Catholic Church joined in the attempts to destroy. І католицька церква, вона приєдналася до спроб знищити святкування Песаху. Now, some very good things came out of these church councils. Nicaea was only the first of many. Отож, Нікейський збір, він був першим із багатьох таких церковних зборів, і з цих зборів вийшло багато хороших речей. Our Bible is one of them. Наша Біблія – це одна із таких речей, яка була наслідком цих зборів. These councils brought together all of these writings, the Jewish Old Testament writings and the New Testament writings. На цих зборах було з'єднано всі елементи писання, єврейські і новозавітні. They decided which ones were actually inspired by God and which ones would be rejected because they did not comply with the rest. І люди, учасники цих зборів, вони склали Біблію, якою ми знаємо, і вони вирішували, які писання є натхненні Богом, а які просто були викинуті із канона. Some really great statements of faith and belief came from the church councils. Деякі дійсно чудові наші проголошення віри, вони вийшли із цих зборів. But also, Але також many of these councils passed decisions which went against what the Bible teaches. багато із рішень, які були прийняті на цих зборах, були просто проти того, що говорить About Біблія. Passover Про Песах and other biblical holidays. і інші біблійні свята. Let me tell you about some of these decrees. What would you call a decree, Rhonda? Laws? Я вам розкажу Maybe some of these деякі religious з laws that were announced by various church councils. релігійні. Ми зараз розглянемо деякі релігійні закони, які були прийняті ось на таких 20 зборах. years after Nicaea was the Council of Antioch. Через 20 років після Нікейського збіру був збір Антиохійський. Let me read what they said. Я вам прочитаю просто те, що вони там говорили. If any bishop, presbyter, or deacon Якщо певний пастор, диякон чи пресвітер will dare after this announcement to celebrate Passover, буде сміти після ось цього рішення святкувати Песах, the council judges them to be anathema from the church. наш збір йому проголошує анафему або виключення із церкви. This council not only removes them from ministry, Збір не просто його викидає із служіння, but also pronounces any who dare to communicate with them anathema. але також проголошує анафему на будь-кого, хто сміє з ним спілкуватись після цього. Understand the word anathema means cursed. Отож, зрозумійте, слово анафема, воно буквально означає як прокляття. So the church actually pronounced a curse on anyone who would observe Passover. Отож, буквально церква проголошує прокляття на будь-хто, хто сміє святкувати Песах. It's interesting to me that the church would curse those who would observe a biblical feast. Отож, для мене дивовижно те, що церква проклинає того, хто буде оголошувати і розглядати біблійне свято. But it happened in the year 345 at the Council of Antioch. Але ось у 345 році на Антиохійському зборі це відбулося. 20 more years and you had the Council of Laodicea. Через ще 20 років ми мали Лаодикійський збір. They said it is not permitted to receive festivals which are by the Jews.
Там було сказано наступне: не дозволено святкувати такі свята, які були виходцями із єврейської культури. So you see, just 300 years after Christ was crucified, Отож, бачите, всього лише 300 років після того, як Христос був розп'ятим, these festivals which are in the Bible commanded by God ці свята, які були в Біблії, які були повелені Богом, are no longer referred to as biblical festivals, they're festivals of the Jews. вони більше не розглядаються як біблійні свята, а розглядаються як свята єврейські. And here's the problem with that thinking. І ось проблема наступному полягає. If you say, well, they are the festivals of the Jews, Якби ми сказали, погоджуючись, ну так, це єврейське then свято, we can also say the 10 commandments are the commandments of the Jews. тоді тим самим способом ми можемо сказати, що 10 заповідей є 10 заповідями And we євреїв. don't have to just observe them because we're Gentiles. І нам не потрібно їм слідувати, бо ми язичники. It's logical. Це ж логічно, In правда? fact, we can say Yeshua, Jesus, the Messiah, is not our Messiah. He's the Messiah of the Jews. І ще далі ми можемо сказати, що Єшуа, тобто Ісус, Він не є нашим язичницьким Спасителем, Він є єврейським Спасителем. So he's not our Messiah, therefore we don't have him as a Savior either. Тому Він не є нашим Спасителем, нашим Месією, і тому Він не спасає нас. But as early as the year 365, Але всього лиш ось у 365 році the church council said it is not permitted to receive festivals which are by the Jews. сказав ось цей збір церковний, що не можна святкувати єврейські свята. In the year 506, there was a council in France. Знову ж таки, у Франції в 506 році був наступний збір, They wrote this: і вони написали наступне. Christians must not take part in Jewish festivals. Християнам не можна приймати участь у єврейських святах. So let me tell you just what they're saying. Christians must not take part in biblical festivals. Отож, іншими словами, вони сказали, християнам не можна приймати участь у біблійних святах. Then in the 7th century, Далі, в 7 столітті, another council said, ще один церковний збір сказав наступне. Easter must be celebrated at the time set by the decree of Nicaea. Пасха повинна святкуватися у той час, який був визначений Нікейським собором. In other words, on the first Sunday following the spring equinox. Do you know this word? It's when the day and the night are equal. Окей, це є сонцестояння або рівнодення. Тобто вони сказали, що Пасха повинна святкуватися в першу неділю після весняного рівнодення. So they were restating that Christians have to celebrate Easter, not Passover. Отож вони знову ж таки проголошують, що християни повинні святкувати Пасху, а не Песах. So the Passover, or the battle for Passover, is seen very clearly throughout church history. Отож ось ця боротьба за Песах, вона дуже чітко проглядається впродовж історії церкви. And Satan effectively removed through the official church Christ from the Passover. І Сатана дуже ефективно вилучив Христа із історії Песаху, використовуючи офіційні церковні влади. The battle against Passover is nothing new. Ця битва за Песах, вона не є новинкою для нас. We see the same thing throughout the Bible, in fact, in the Old Testament. Ми фактично в Старому Заповіті бачимо ту саму боротьбу. Satan always tries to steal Passover Сатана завжди намагається вкрасти Песах. because he knows the celebration of the blood releases God's power. Тому що він знає, що святкування крові, воно випускає Божу силу. Now, if you're taking notes, write down 2 Chronicles chapter 29 and 30. Якщо ви записуєте, запишіть, будь ласка, 2 Хронік, 29 і 30 We're not going to розділ. read 2 chapters this morning. Ми не будемо цього ранку два розділи читати. Дякую. But I'm going to read just some selected verses from it Але я деякі вибрані вірші із цих розділів прочитаю. and have Pasha translate it. Я постараюсь перекласти. So this is from 2 Chronicles 29 and 30. 2 Хронік, 29 і 30. Ці So it's розділи. a story about Hezekiah. Отож, це є історія про Єзекію. Hezekiah did what was right in the eyes of the Lord.
Єзекія робив те, що було правильне або вірне в Божих очах. He repaired and he cleansed the temple. Він відновив і очистив храм. Tore down the false altars. Він розбив, знищив лже-алтарі. Restored the sacrifices and Davidic praise. Він відновив жертвоприношення і хвалу, яку робили левити. Давид. Then Hezekiah sent word to all Israel and Judah. Тоді Єзекія відправив весь Ізраїль у Іуду, inviting them to come celebrate Passover. Щоб він запросив весь Ізраїль у місто, тобто в територію Іуди, для того, щоб святкувати Песах. Messengers went throughout Israel and Judah. Його посланці, вони по всьому Ізраїлю і Іуди пішли. Saying, people of Israel, return to the Lord. Кажучи, люди Ізраїля, поверніться до Бога, до Господа. The hand of God was on the people to give them unity. Рука Божа на людях, щоб дати їм єдність. To carry out what the king had ordered. Щоб нести те, що повелів A наш very цар. large crowd of people assembled in Jerusalem to celebrate the feast. І дуже великий натовп людей зібрався в Єрусалимі, щоб святкувати це свято. They slaughtered the Passover lamb. Вони вбили ось цього пасхального ягня. And celebrated the feast for 7 days with great rejoicing. І 7 днів з великою радістю святкували це свято. While the Levites sang to the Lord every day. Левити співали до Господа кожного дня. Accompanied by instruments of praise. Під акомпанементом інструментів музичних. The whole assembly then agreed to celebrate the feast 7 more days. І потім весь збір ізраїльський прийняв рішення ще тиждень святкувати. So for another 7 days they celebrated joyfully. І знову ж таки ще 7 днів вони святкували з радістю. There was great joy in Була Jerusalem. велика радість в Єрусалимі. For since the days of Solomon, the son of David, якої не було ще з часів Соломона, сина Давида. there had been nothing like this in Jerusalem. Не було нічого схоже на це в Єрусалимі. Do you understand? Чи ви розумієте? Since the days of Solomon, they had not celebrated Passover in Jerusalem until Hezekiah. Із часів Соломона аж до часів Єзекії вони не святкували в Єрусалимі Песах. And the last verse in that І portion. останній вірш тут. The priests and the Levites stood to bless the people. Священники і левити встали для того, щоб благословити народ. And God heard them, І Бог почув їх, for their prayer reached to heaven, his holy dwelling place. тому що їхня молитва досягнула до небес, там, де він живе. Following Hezekiah, bringing back the celebration of Passover, Отож, згідно з тим, як Єзекія повернув святкування Песах, the blessings of God poured out. благословіння Божі тоді в той день вилились на Ізраїль. The same thing happened later in Josiah's day. Те саме відбулося у часи Йосії потім. In the book of 2 Kings, chapters 22 and 23, У книзі Друге царство, 22 і 23 розділ. again, I want to read a selection of verses. You can read it at home. Знову ж таки, ви можете повністю читати вдома, а я зараз буду вибрані вірші звідти читати. Josiah did what was right in the eyes of the Lord. Почнемо з того, що Іосія робив те, що було вірним в очах Now, I Божих. want to point out something. І я дещо хочу тут зазначити. The story about Hezekiah starts the same way. Історія про Єзекію розпочинається тою самою фразою. Hezekiah did what was right in the eyes of the Lord. Єзекія робив те, що було вірним в очах And Божих. here we read, Josiah did what was right in the eyes of the Lord. І тут ми читаємо, що Іосія робив те, що було вірним в очах Божих. So don't miss this, that God sees the observance of Passover as being right in his eyes. Отож, не пропустіть це мимо своєї уваги, те, що Бог бачить святкування Песаху як щось таке, що є вірним і добрим в його очах. So let's continue about Josiah. Давайте продовжимо про In Йосію. the 18th year of his reign, while repairing the temple, На 18-му році свого царювання, коли він був у процесі відновлення храму, they found the Torah scroll вони in the temple. знайшли сувій із писаннями, п'ятикнижжя Мойсея. Now understand, even the Torah, the first 5 books of the Bible, had not been being read in Israel at this time. Отож, прийміть до уваги те, що навіть п'ятикнижжя Мойсеєве Тора не було читане в той час у Ізраїлі. If you go to a church that doesn't read the Bible, Якщо ви підете зараз у церкву, яка не читає Біблію, you're in the wrong place. то ви в поганому місці, неправильному. Неправильно місце.
Okay, we continue. Добре, продовжуємо. When the king heard the words of the Torah, he tore his robes. І коли цар Йосія, він почув слова із П'ятикнижжя, він розірвав на собі одяг. He went up to the temple with all the people. Зі всіма своїми людьми він пішов ось цей храм. He read in their hearing all the words of the covenant. І він прочитав всі слова заповіту так, щоб всі чули. Then all the people committed themselves to the covenant. І тоді всі люди посвятили себе заповіту. The king ordered them to remove from the temple all of the idols made for Baal and Asherah. Цар повелів їм викинути із храму всі ідоли, які були посвячені Асурі, Баалу і всім зіркам небесним. They even had idols to the stars. У них навіть були ідоли, які презентували зірки небесні. He tore down the living quarters of the male prostitutes, which were in the temple. Він зруйнував місце проживання чоловічого роду проститутів, які були там в цьому храмі. The king gave this order to all the people. І цар наступне повеління людям дав. Celebrate Passover to the Lord your God, as it is written in this scroll of the covenant. Святкуйте Песах для вашого Господа, так як це написано у цьому сувої П'ятикнижжя. In the 18th year of King Josiah, На 18-му році свого царювання царя this Йосії. Passover was celebrated to the Lord in Jerusalem. Ось цей Песах біблійний, він був святкований у Єрусалимі. Not since the days of the judges who led Israel, І з часів судей, які вели Ізраїль, nor throughout the days of the kings of Israel and the kings of Judah had such a Passover been observed. і аж до царів ізраїльських, до часів царів Іуди не було такого Песаху. Він не святкувався. So we see an interesting biblical pattern. Отож ми бачимо такий цікавий біблійний шаблон. In both of these passages, God's people had drifted away from the Lord. В обох уривках Божий народ, він відійшов від Господа. And from His Word. І від Його Слова. And they had turned to idolatry. І вони повернулись до ідолопоклонства. And they lost the blessing of God. І втратили благословення Боже. Then they find the Word of the Lord. Далі вони знаходять Слово Боже. Read it. Читають його. Recommit to it. Вони посвячують себе йому заново. And the first thing God does with them is restore Passover. І перша річ, яку робить Бог з ними, він відновлює святкування Песаху. And as they turn from idols, Коли вони повертаються від своїх ідолів and celebrated і Passover, святкують Песах, they were restored to God, тоді вони є відновленими перед and Богом. they experienced great joy and blessing. І вони переживають велику радість і благословення. That is an interesting pattern. Оце цікавий шаблон. You know, even in our day, Ви знаєте, навіть в наш сучасний час Christians have turned to idols. християни, вони відвернулись до ідолопоклонства. Now, I'm not saying we have little statues set up in our homes that we pray to. Я не кажу, що в нас може якісь такі маленькі статуї, які вдома стоять, і ми молимось перед ними. But let's just be honest. Але давайте будемо чесними. What is the first thing most of us look at in the morning when we wake up? Якою є перша річ, на яку ми, більшість з нас, дивимося, коли This? прокидаємось? Це? Or this? Чи це? Telephone. You know, and I'm not saying it's bad, you know, to check your telephone for messages in the morning. Я не кажу, що це погано перевірити свої повідомлення, якісь певні зранку. But I'll tell you one thing, if you get on Facebook, you're going to be on there for a long time and you're not going to have a time in this. Але я вам скажу наступний шаблон. Якщо ви зайдете в Facebook з самого ранку, то ви проведете там багато часу, і у вас не буде часу для цього. Tell me I'm wrong. І скажіть, що я не правий. What is the first thing of our day that we think about? Якою є перша річ, про яку ми думаємо зранку? Is it our wife? Чи це наша дружина? Our husband? Чи чоловік? Well, if you're newly married, probably yes. Можливо, якщо ви нещодавно одружені, то це так буде. If you've been married 40 years, probably no. Якщо ви одружені 40 років, то напевно так не буде. But what's the first thing we think about, and what do we think about most throughout the day? Але якою є перша річ і якою є річ, на яку ми думаємо більше за все?
протягом Because дня. where we give most of our time thinking about, Тому що куди ми віддаємо більшість свого часу, про що ми думаємо більше всього, there's a good chance that has become an idol. є великий шанс того, що це стане нашим ідолом. And the first thing God's people did, І перша річ, яку робили Божі люди, when God was restoring them, коли Бог їх відновлював, He brought them back to Passover, Він повертав їхню увагу назад до Песаху. and they got rid of their idols. І вони спекалися своїх ідолів, They recommitted themselves to this covenant, перепосвятили себе завіту, and the joy and the blessing of God was returned to them. і було повернення до них радості і благословень Божих. Are you ready for the joy and the blessing of God in our church? Чи ви готові до радості і благословень Бога в нашій церкві? Then maybe God's giving us this year in order to do that. Тоді, може, Бог дає нам ось цю річ в цьому році, щоб ми це робили. This is a biblical pattern. Це є біблійний шаблон, Where God restores Passover, Satan steals Passover. де Бог відновлює Песах, де сатана краде значення God Песаху. restores joy and blessing with the Passover. Satan steals the joy and blessing. Сатана краде радість і благословіння разом із Песахом, а Бог відновлює благословіння і радість разом із Песахом. So this is not something we just need to do one time and we're done. Отож, це не є щось таке, що нам треба одного разу зробити і все, ми закінчили. Because if we're not careful, God will steal the joy and the blessing from our life. Тому що якщо ми не є обережними, сатана вкраде благословіння і радість із наших життів. I'm going to ask a few really probing, honest questions with this sermon. І я збираюся зараз задати декілька таких разящих питань для вас, таких. How many of you have experienced a time in your life of joy and the blessing of the Lord in a great way? Скільки з вас мали у своєму житті таке переживання великої радості і благословіння в Божій присутності? Every believer who's ever been born again should be able to raise their hand, because after your salvation, I bet you did. Будь-хто, хто є народженим згори, хто мав таке переживання і є віруючим, він повинен підняти руку, бо я можу закладатися, що ви мали таке And переживання. how were you born again? І як ви були народжені згори? Because you were redeemed by the blood of the Passover lamb. Тим шляхом, що ми були викуплені кров'ю пасхального ягняти, Песаху. How many of you are still living in that joy and that blessing? І скільки з нас все ще продовжують жити в цій радості і в цьому благословенні? Some of you say yes. Дехто може сказати так. Ну, слава Богу. I know I personally am not experiencing the joy and the blessing of the Lord like I once have in the past. Я знаю, що я особисто не переживаю таку радість і благословення в Бозі, яке я переживав раніше. And I want to. І я хочу так знову переживати. Could this pattern still be true today? Чи може бути так, що ось цей шаблон, який ми розглядали, він все ще діє Could it сьогодні? be that if we as God's people will turn from the idols that we have allowed into our lives, Чи може бути так, що ми, як Божий народ, коли ми відвернемося від ідолів, які ми допустили в своє життя, and return to celebrating God's Passover the way He intended? і коли ми повернемося до святкування Божого Песаху так, як Він це повелів, That we too can experience the joy and blessing of the Lord once again? чи може бути, що ми знову будемо переживати радість і благословення Божі? I believe the answer is yes. І я вірю, що відповідь так. Because this is a biblical pattern. Тому що це є біблійний шаблон речей. I've heard Christians before say, oh, I've got a big decision to make. І я чув колись, як християни казали, о, у мене є таке серйозне рішення, яке мені треба прийняти. So like Gideon, I'm going to put out the fleece to see if God will give me an answer. І я, як Гедеон, буду розкладати ось таке хутро, щоб Бог дав мені відповідь. And I asked them, how many times did God work in that way with a fleece? Я їм задавав запитання, як на твою думку, скільки разів Бог ось так працював з цим хутром? One time. Один раз. How many burning bushes were there? Скільки було гарящих таких кущів впродовж історії? One. Один. You see, there are things in the Bible that are not a pattern. Бачите, є речі у Біблії, які не можна назвати шаблоном, які не повторюються. Є просто But приклад, they're not a pattern. але це не є шаблон. Passover
God giving Passover, Satan stealing Passover is a pattern. Але тим не менше, те, як Бог відновлює та є Песах, а сатана його краде, це є шаблон. And over in the Bible we see how Satan has stolen Passover. І знову в Біблії ми бачимо, як сатана крав Песах. And Passover was lost to І the він people був of God. втрачений до Божих людей. Even during the Old Testament era, Навіть в старозавітній період, even during the generations of the Jewish people, навіть за часів поколінь ізраїльських, many generations lived and died without ever celebrating Passover. багато поколінь вони жили і помирали без святкування Песаху. Why? Чому? Because Satan stole it. Тому що сатана його крав. And he's still doing that today. І він все ще займається цим сьогодні. He started it even in church history in the 4th century. Він розпочав це знову в 4 столітті в історії церкви. Then the Jews would read about Passover. І потім євреї читали про Песах. And it seemed strange to them. І для них це було дивно. If it seems strange to you, don't think that's strange because it was strange to them. Якщо це зараз для вас дивно, не думайте, що це дивно, тому що для них це також було дивно. A lot of didno. A lot of strangeness. Багато дивності в цих фразах. If celebrating Passover seems strange to you, that's okay. It's because you've never done it. Якщо Песах і святкування Песаху для вас звучить дивно, це нормально, бо ви ніколи його не робили. But once this generation who had lost Passover found out about it, Але ось тільки коли ось це покоління, в якому було Песах втрачений, вони Because they знову began to read знаходили their його, Bible. тому що вони знову починали читати Писання. Як тільки вони знаходили they його said, we've знову, never done this, but we will do it because God's word says it. вони казали, ми ніколи так не робили, але будемо, тому що Боже Слово так That's what говорить. we're seeing in the church today. І саме це ми зараз бачимо в церквах. And as the Holy Spirit moved on their hearts, І коли Дух Святий рухався у їхніх серцях, they celebrated God's feast of redemption вони святкували Боже свято викуплення. and God's power and joy І Божу and blessing силу, і Його радість, Його благословіння. were restored. Вони були The відновлені. same thing is happening today. Саме це зараз сьогодні відбувається. And that is because Passover and Christ are connected. І це по тій причині, що Песах і Христос, вони є You з'єднані. cannot separate them. Ви не можете просто розділити ці Because речі. Passover was the picture of Christ. Тому що Песах це був картиною, яка And розпоказувала Christ is Христа. the fulfillment of Passover. А Христос це є сповнення Песаху. If you separate those two, you might as well tear your Bible in half. Якщо ви розділите ці дві концепції, ви так самим образом можете розірвати вашу Біблію наполовину. And take the New Testament for the Gentiles and the Old Testament for the Jews. І віддати новий заповіт язичникам, а старий євреям. But even then you'll still have a problem because Paul says in 1 Corinthians 5, celebrate the Old Testament feast. І навіть в такому випадку буде проблема, бо Павло в 1 Коринтян 5 розділі сказав язичникам святкувати Пасху. Because Песах. Jesus and his apostles celebrated the feast. Тому що Ісус із своїми апостолами також святкували Песах. So you cannot separate it. Отож ви просто не можете розділити ці речі. Not unless you want to lose the power and the joy and the blessing. Аж доки ви не захочете втратити силу, благословіння і радість. Now praise God, he is a God of grace. І тому слава Богу, що Він є Богом милості і Because благодаті. despite the history of the church, Тому що не дивлячись на історію церкви, God has still worked through the church. Бог все ще працював через церкву. Amen? I mean, let's get real. The church has never been perfect. Давайте будемо чесними. Церква ніколи не була досконалою. But we serve a perfect, risen Savior. Але ми служимо досконалому, воскреслому Спасителю, Who has chosen this imperfect bride called the church. який вибрав собі ось цю недосконалу наречену, яку назвав церквою. And through the centuries has been cleansing her through the word of the Lord. І впродовж століть він очищав її через Слово Боже. And now in these end times, І зараз ось цей останні часи, які ми the живемо, last days before Jesus comes, останні часи до того, як вернеться Ісус, he is returning many in the church to his word, to the Passover. Він багатьох в церквах повертає до свого слова і до Песаху. Now you might think, wow, that's a lot to take in, Mark.
Ви можете подумати, ой, це так багато інформації, яку треба переварити. But this is only the first half of my sermon Але це тільки перша половина моєї проповіді про Песах and on Easter. і про Пасху. I don't want to tell you we should not celebrate Easter. Я не хочу вам сказати, що нам не треба святкувати Пасху. I believe we should celebrate both. І я вірю, що ми повинні обидва свята святкувати. But we should never divorce the two. Але нам ніколи не можна їх роз'єднувати. Because they are part of the same story. Тому що вони є частинами однієї історії. Without the Passover, Без Песаху this cross means nothing. цей хрест нічого не It's just означає. another religious symbol. Це просто є наступний релігійний символ. Without the Passover, Без Песаху the bread and the wine that we observe in the Lord's Supper mean nothing. вино і хліб, які ми маємо у Господній вечері, не мають ніякого значення. Without the Passover, Без Песаху the resurrection has no power. Воскресіння не має ніякої сили. So I encourage you, Тож я вас підбадьорюю. come back next week. Приходьте назад наступного тижня. Because I want to look at a little bit more of why Satan hates Passover so much. Бо тоді ми трішки глибше розглянемо, чому сатана так сильно ненавидить Песах, що завжди намагається вкрасти його значення. And I'm also going to share how the timing of the events around Passover parallel the timing of the events of the crucifixion. І також я хотів би розглянути, як розміщення подій в часі навколо розп'яття співвідноситься із розміщенням подій в Песаху. If you can't be here next week, Якщо ви не зможете бути тут then in наступного a few тижня, weeks watch part 2 on our YouTube channel. тоді просто через декілька днів подивіться другу частину на нашому каналі в YouTube. 3 weeks because it won't be there in a few days. Через декілька тижнів. There you Так, go. подивіться, будь ласка. But let me encourage you with all I can. Be here next week and then also be here the following week. Але я вас заохочую так сильно, як тільки можу. Будьте тут наступного тижня і тижня, який буде ще You наступним. will see in your bulletins Ви побачите у ваших бюлетнях, that on the 1st of April we will be celebrating Passover. що 1 квітня ми будемо тут святкувати Песах. So it's the week before Easter. Отож, тиждень до Пасхи We will be celebrating a ми Passover будемо святкувати Песах. so that you can see a way that Passover can be celebrated in a Christian context. Щоб ви могли побачити, яким шляхом Песах святкуватиметься у християнському контексті. And we'll have a special message that day on the bread and on the wine. І у нас буде особливе повідомлення, особлива проповідь в той день про хліб і вино. So that you can understand how his apostles understood it. Тоді, щоб ви могли зрозуміти так само, як апостоли розуміли. You won't want to miss it. Ви не хочете це пропустити.